Мої мрії це, знаєте, не знаю, можливо на якийсь Хіммерс би пересів. Що там, де один снаряд рішає більше, як тут 40. Це війна, деякі відступають, деякі наступають. Кожен день є зміна позицій, але хвилювань в мене немає ніяких. Я вірю в нашу перемогу до останнього. Що обов'язки начальника штабу бригади підполковник Злоєсов. Слава Україні! Героям слава! Одному з кращих підрозділів вручити, як традиція, бойовий емоційний прапор. І очисти нас від усякої скверни. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий багая літа. Многая літа, многая літа за народ. Сьогодні весь світ дивується вашому подвигу, тому що ви показали, що у вас живе Божий Дух. Що ви вмієте захищати свою батьківщину, що ви вмієте стояти за правду. Нашу державу, Україну, любов покликала бути з молитвою на устах, маєте бути чисті серцем. Слава Україні! Героям слава! Ура українському народу! Все нормально. Дуже підально було, ті, хто з цієї сторони ще порівноважили. Давай, давай, направлю.